Олександрієць Володимир Гребінченко, рибалка зі стажем, зізнається, провалювався під кригу десятки разів. На щастя, вдалося врятуватися. Був разів 30 вже під льодом. Сам вилазив. На спину лягаю і як ото брасом. Вилазиш на біле місце, там більш товщий льод. А навіть якщо чорний, то туди, Боже упасі, не лізти. Усім рибалкам рятувальники роздають пам'ятки, як поводитися на льоду. А ще розповідають, як діяти у випадку критичної ситуації. Доводимо інформацію про те, щоб не виходили на тонку кригу, щоб брали з собою первинні засоби рятування. Це мотузка 12-15 метрів, доска або якась палиця довга. Володимир Гребінченко із власного досвіду каже, краще на кригу не ступати, коли не знаєш товщини. Далеко від берега можна тоді виходити, коли ти уверений в льоду, коли він товстий. Ну, саме 15 см – це хороший льод. Надзвичайники додають, також не варто ходити поблизу стрімких течій та очерету у пошуках рибного місця. Якщо ви вже потрапили у кригу, треба уникати окунання повністю у кригу з головою, тому що це може бути стресова ситуація. Цієї зими в Олександрії, на щастя, обійшлося без критичних ситуацій на воді. Тим не менше, рятувальники закликають рибалок не нехтувати правилами безпеки. Самі ж і надалі проводитимуть рейди.